Кому і за що виділяють землю на Хмельниччині – ці питання найчастіше в інформаційних запитах громадських активістів. Кажуть, дізнатися про це тепер неважко. Та тільки не в Чемеровецькому районі. Там такі дані чомусь приховують. І члени обласного люстраційного комітету навіть мають свою версію такої таємничості. Всі райони практично надали інформацію, а чомусь район, де працював і жив наш губернатор, чомусь всю цю інформацію тормозить. Ми розуміємо так, що там все щось нечисто. Син отримав, дружина отримала, син отримав щось в районі 25. 100 гектарів загалом так вийшло. Скільки? Ну, приблизно 100. 100 там, ну а так. Таке? І от виходить конфуз, що всі розуміють, що син не мав права отримати, так як він не має ніяких ні на то. Він не є фермер, він не є, значить, цей підприємець чи інший саме. Тобто він не мав права отримати. Я думаю, що ми дожмемо це питання, дожмемо до кінця і будемо мати відомості всі і з усіх районів. А ще люстраційний комітет краю пропонує очистити і ряди політичних партій. Особливо прискіпливо стежить за тими, хто намагається на політичній хвилі знову пробратися у владу. Ми бачимо, що в нас в місті з 2006 року керувала одна партія практично. Мер міста, всі депутати практично приймали рішення. Наш город, напевно, розікрали. Розікрали ту саму землю, розікрали комунальні приміщення і є в цьому винуваті. Ті всі фамілії ми вчора переписали і запропонували проголосувати Раді Майдану за те, щоб на цих виборах, які будуть зараз ось не за горами, ці люди знову не потрапили до місцевої, значить, до міської ради. Члени Ради Майдану незадоволені роботою Всеукраїнського люстраційного комітету. Мовляв, вони не дослухаються до думки низів. Як приклад, останній візит на Хмельниччину представників цієї громадської організації. По нашому проханню сюди була направлена комісія, люстраційна комісія з Кабінету міністрів. Я, ви знаєте, скажу чесно, не знаю, як зустрічали і хто там зустрічав пані Калініченко, Тетяну, але ну, думайте самі, що людина, яка приїхала на своєму дорогому Лексусі сюди, буквально за півгодини зробила висновок, що на Хмельниччині всі чиновники повністю люстровані. Ну, таке буває тільки в казках, розумієте? Ми передали 36 чоловік, яких негайно потрібно вигнати із займаних посад. Ми передали її ці списки, реакції абсолютно ніякої. Ну, я думаю, що процес все-таки пішов.